Житель Мелітополя Олександр чекав дозволу на виїзд із Запоріжжя на трасі поблизу авторинку 2 тижні. Каже, нові правила перетину лінії розмежування оцінює позитивно. Приїжджав сюди зняти квартиру, щоб поїхати забрати свою сім'ю. Ну, приїхав, зняв квартиру і не змог уїхати. Ну, зараз вже, сподіваюся, буду вдома, заберу сім'ю, приїду сюди. 8 днів у черзі на виїзд колони провела жителька окупованого Дніпрорудного Олена. Когда все началось, конечно, это все было немножечко не так. Сбито было, сказали на Viber подать электронные заявления, они не прошли. Пришлось 1 числа ехать сюда, все заново писать вручную. И вот с 1 числа мы здесь. Сегодня, слава богу, нам позвонили, сказали, вы едете. Все, мы во второй колонне, дай бог, мы сегодня проедем. Готується до початку руху гуманітарної колони житель села Приморський Посад Микола Петков. Сегодня, когда сделали вот это навели порядок. И я благодарю администрацию здесь, потому что сделано то, что положено. Нету беспредела, есть порядок. Зарегистрируйся, стань в очередь и проезжай процедуру, как положено. 4 или 5 окон, сразу проходит 5 машин. В іншій частині логістичного хабу чекають на останню перевірку перед виїздом до батьків, які перебувають на тимчасово окупованій території у Васильівському районі, подружжя запоріжців Роман та Ганна. З Нового року не були. Тобто з самого початку от тільки вирвались, виходить, поки діти закінчили учебу. Їдемо туди зараз. Всі мирно, всі з розумінням. Ніхто не лізе, не пхається, нічого. Усі в одному човні. Керівник логістичного хабу Андрій Булавінов каже, у черзі на отримання дозволу перетину лінії розмежування від моменту запровадження нових правил у Запоріжжі перебуває понад 2000 осіб. Заявки подаються або в електронному вигляді, ті, хто можуть подати в електронному, але якщо у кого там приїхали з телефонами кнопочними або там за віком не можуть подати, також організовано, ви бачите, по напрямкам Мелітопольський район, Бердянський, Васильівський, Пологовський, Донецька напрямок. Люди приїжджають кожен день, приймають в ручному порядку. Безпосередньо на місці громадяни України, які бажають виїхати до місць своїх проживання або забрати родичів, або ж перевезти свої речі з окупованих територій, так вони підходять до нас. Тут чітке розподілення, за який район Запорізької області відповідають ті самі люди, або за яку область поза Запорізькою областю відповідають люди. Ми оформлюємо паперову заявку, вносимо одразу в базу всі контактні дані людей, які в принципі є, які бажають виїхати. Формується черга по списку. І люди за цією чергою потім обласна військова адміністрація дає добро, люди виїжджають. За словами Андрія Булавінова, із порядком подання заявки на перетин лінії розмежування можна ознайомитись на офіційних сайтах Запорізької обласної військової адміністрації або Запорізької міської ради. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.